6.45 на СТВ, перші ранкові факти п'ятниці. За минулу добу ворог 8 разів порушив режим припинення вогню. Про втрати чи поранення серед наших захисників у штабі операції об'єднаних сил поки не повідомляють. Ситуація на Донбасі напружена. Російські окупанти застосовують гармати та 120-мм міномети. Позиції українських воїнів неподалік Талаківки, Новогнатівки та Лебединського обстріляли з автоматів та кулеметів. Поблизу Водяного, окрім стрілецької зброї, вороги застосували і станковий гранатомет. В районі Зайцевого та Південного російські найманці обстрілювали наших захисників із гармат та мінометів 120-го калібру. Ну, нічого не міняється. Так, як було, так і було. Просто активність була чуть-чуть повищена, зашкалює, була в нормі. Ну, норма – це, я ж вже казав, стрілкотня – це таке, це не обращаємо внимання. Не допустити видачі Володимира Цемаха Росії вимагали напередодні ввечері у столиці на Майдані Незалежності. Майже 200 людей тримали в руках плакати з червоними смужками, які символізують червоні лінії, за які не можна виходити. Нагадаю, напередодні судді Київського апеляційного суду звільнили Цемаха під особисте зобов'язання. Його вважають цінним свідком у справі про авіакатастрофу Боїнга MH17, адже бойовик терористичної організації ДНР був начальником протиповітряної оборони і на камеру вихвалявся, як у липні 2014-го ховав російський БУК для збиття літаків. Російські ЗМІ вже повідомили, що Володимира Цемаха внесли до списку обміну полоненими. Напередодні ж ввечері на Банковій президент зустрічався із депутатами своєї фракції, прем'єром та генеральним прокурором. За повідомленнями деяких ЗМІ, глава держави відмовився обговорювати обмін військовополоненими. Деякі подробиці розмови з журналістам розповіли самі ж депутати від «Слуги народу». Кажуть, найбільше уваги приділили співпраці парламенту з новим кабінетом міністрів, адже потрібна конструктивна комунікація між депутатським корпусом та урядовцями. Обговорювали також внутрішньопартійні питання, роботу фракції, підготовку законопроєктів та партійну дисципліну. Гроші, виділені Сполученими Штатами на стримування Росії, президент Дональд Трамп переспрямував на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Йдеться про 771 мільйон доларів. Про це написав у Твіттері лідер демократів у Сенаті США Чак Шумер. Такий крок, на додачу до зволікання із наданням допомоги українським воякам проти російської агресії, став другим за тиждень випадком, коли президент Трамп напряму допомагає президенту Путіну, підрахував Шумер. І додав, Трамп укотре ставить Росію вище безпеки американського народу і його союзників. Вже до 30 зросла на Багамах кількість загиблих через ураган Доріан. Про це повідомив прем'єр країни, зазначивши, завали ще розбирають і цифра може приголомшити. Тим часом Доріан порядкує на середньоатлантичному збережжі США. Він уже побував у Південній Кароліні та Джорджії. Вітер швидкістю 175 кілометрів за годину завдав чимало руйнувань. Понад 220 мешканців залишилися без електрики, а на узбережжі Флориди під час урагану винесло 16 пакунків із кокаїном на загальну суму 480 тисяч доларів. Нині Доріан чекають біля Атлантичного узбережжя Канади. Прогнозують хвилі до 12 метрів і вітер швидкістю понад 170 кілометрів за годину. У США розбирають завали та відновлюють електропостачання. Звісно, ми мобілізувалися. Ураган прийшов і тепер треба прибрати. Зокрема, гілки, які він позривав, та укріплення, які ставили перед його приходом. Найбільше спиртного у країнах Євросоюзу вживають у Литві. Такого висновку дійшли експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Так, у Балтійській країні жителі за рік випивають 15 літрів спирту. Дослідження проводили протягом 6 років. До п'ятірки найбільш питущих країн також увійшли Чехія, Німеччина, Ірландія та Люксембург, де смакують по 13 літрів алкоголю. Найменш охочих до випивки виявилися італійці та норвежці. Через фестиваль Дерунів «Укрзалізниця» продовжить рух поїздів. Йдеться про маршрут, що сполучає Київ із Шосткою. Лише протягом одного дня, 14 вересня, вагони курсуватимуть до Коростеня, де і відбуватиметься фестиваль. Уже традиційний день Деруна у Коростені цьогоріч розпочнеться святковою ходою. Опісля ж господині з різних районів Житомирщини вражатимуть гостей кулінарними здібностями. У меню Деруни – польські, традиційні та навіть заморські. Раніше на фестивалях учасники спекли найбільший Дерун в Україні вагою 118 кілограмів і відкрили пам'ятник Деруну. Тепло і без опадів. Сьогодні буде майже по всій території України, лише у Сумах, Полтаві, Житомирі. Синоптики прогнозують короткочасні дощі. Температура повітря від 22 до 26 градусів. Найпрохолодніше буде у Львові – плюс 23. Найспекотніше – у Миколаєві та Херсоні. Там повітря прогріється до 28-29 градусів. У Києві теж сухо та плюс 23-25.